Конкретному випадку щодо пана Новинського, я більш ніж впевнений, що необхідні голоси будуть в залі. І якщо, тим паче, згідно заяв пана Новинського, йому нема чого ховатися, він вважає себе невинним, абсолютно в прозорий спосіб він повинен доказати, що він невинний. Тому я не бачу сенсу йому тікати або переховуватись. Мені насамперед важливо, щоб ті документи, які генеральний прокурор підписав, були правильно оформлені, щоб не було, не дай Боже, будь-яких помилок, які поплюжать цю розгляд цієї справи. Тільки він буде внесений в парламент, для того, щоб визначитись, я думаю, що Народний фронт розгляне ці документи і визначиться одразу після засідання фракції.